Попередити корупцію просто. Сьогодні у сім'ї Принциповичів відповідальний день. Маленька Софійка вперше йде до нової школи. Збирає її вся родина. Щоденник? Є. Пенал? Є. Бутерброд? Є. Ой, а 2000 гривень? Що? Що? Місяця? Ні, ну а що? Треба ж нормальні навчальні матеріали, і стіни пофарбувати, і парти дубові, і штори нові, у квіточки. Якщо вчителька так сказала, мабуть, треба заплатити. Що скажете? Головне, що скаже закон. Закон України про освіту, стаття 79, частина 1, встановлює, що фінансування навчальних закладів здійснюється з державного та місцевих бюджетів. А згідно Конституції України, повна загальна середня освіта є обов'язковою і безоплатною. Ви і так ремонтуєте школу, сплачуючи податки. О, подивіться! Школа стала красивішою! А хіба школа не може збирати гроші від батьків? Школа може збирати благодійні внески від будь-кого. Але виключно добровільно та на спеціальний рахунок, а не готівкою в руки вчительці. Якщо платіж офіційний, школа зобов'язана публічно звітувати про використання ваших коштів. Виходить, прохання вчительки – це корупція? Без паніки. Варто просто піти до директора і пояснити ситуацію. А якщо це не допоможе? Тоді потрібно звернутися до управління освіти міськвиконкому із письмовою заявою у вільній формі. До речі, заяву можна надіслати й електронним листом. А якщо і це не допоможе? Ну, тоді йдемо в поліцію. Там пишемо заяву про скоєння злочину, передбаченого статтею 189 Кримінального кодексу України, тобто вимагання. Дякую, синку. Ти справжній Принципович. Принципово погоджуюсь. А ми на перший дзвінок не спізнимося? Отже, тепер ви знаєте, як допомогти школі і уникнути здирництва. Попередити корупцію просто!